Більш ніж 40 дітей захворіли на коронавірус у таборі Зоряни на території Молодої гвардії. За попередньою інформацією, симптоми хвороби проявилися у 44 підлітків віком від 12 до 14 років. Чотирьох з них госпіталізували у дитячу клінічну лікарню номер 3. За словами заступника директора табору, усі захворілі заїхали 7 серпня, а вже 12-го у трьох дівчат з'явилися перші симптоми. Наступного ж дня протестували усіх дітей та персонал табору, так і виявили інших інфікованих коронавірусом. Ці всі діти зразу були ізольовані. 13-го числа ми передали, що в нас є така ситуація. Задовільно діти себе получають. Температури на сьогоднішній ранок із всіх дітей, які знаходяться в нас в ізоляторі, температура тільки 5 чоловік, є 37,2-37,6. Остальні всі без температури, без симптомів, без температур. Також COVID-19 виявили у трьох вожатих. Наразі табір Зоряний ізолювали від двох інших – морського та прибережного. Біля воріт чатують поліцейські, а на територію не пускають нікого, навіть батьків. Регулярно проводять санітарне оброблення приміщень. Сразу ізолювали цю дружину, чи цей лагер, корпус повністю від всіх інших дітей. Сейчас единственное, что по всему лагерю запретили все экскурсии, отменили в город, то есть выход в город полностью запретили. У них и меряют температуры, то есть наблюдают за ними. Ну, ребята все веселые, ходят на море, на пляж. Додам, правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження через порушення санітарних правил адміністрацією закладу.